Всього 3 години минуло, як на світ з'явилась Камелія. Її мама з радістю ділиться емоціями. Довгий час подружжя не могло мати дітей, тож Камелія є бажаним та довгоочікуваним первістком. Батько Іван сподівався на хлопчика, та після народження дитини стать вже не така принципова. Головне, що здорова. Для жінки взагалі не принципово, як я по собі сужу. Чоловікові ще може десь якось колись, а вже потім, коли побачить, як воно там ручками шевелить, що воно там робить, як воно там рухається, вже потім і стать неважливо. Більше 4000 пологів прийняли в Ужгородському пологовому будинку у 2014 році. За останні 10 років цей показник рекордний. Проте спеціалісти прогнозують, криза та військові дії в країні вплинуть на демографічну ситуацію. У нашому закладі було прийнято 4018 пологів. Ця кількість пологів є вища в порівнянні з минулим роком і є найвища за останні 10 років. Ситуація в країні суттєво погіршилася. На це є об'єктивний фактор, оскільки країна знаходиться в стані фактичної війни. Наслідки цього безумовно в тій чи іншій мірі отримують своє відображення на демографічній ситуації в країні. Минулого року в Ужгородському міському пологовому будинку хлопчиків народилось на сотню більше, ніж дівчат. В народі кажуть, якщо дітей чоловічої статі народжується більше, це провісник війни. Вважається, що таким чином природа підтримує баланс. Хоча фахівці говорять, вірити в дідівські забобони не варто. В різних регіонах України зустрічається свідчення, що народ каже, от хлопчики останнім часом побільшало, значить, бути в війні. Насправді факти підтверджують, що статистично сильно такі не є велика різниця. Можу задати одного дослідника, значить, це був такий Новосельський С.А. Він прийшов до висновку, що немає такої залежності. Насправді це все залежить від якихось не соціальних факторів, а там природи. Більшість закарпатських мам народні прикмети та криза не надто лякають. З 10 породіль 7 невдовзі планують повернутися до пологового будинку. І бажаю всім цього позитиву, щоб дівчатка рожали легко, без хвилювань, і так легше і болі переносяться, і взагалі потім більше щастя, більше материнства ви почувствуєте і побачите, яке це взагалі щастя, це Божий дар. Всім цього бажаю, всім. Так що я ще тут ще раз буду однозначно, тільки вже за хлопчиком. Батьки новонароджених, як хлопчиків, так і дівчаток, сподіваються, що попри народні прикмети, їхні чада зростатимуть здоровими та в мирі.